До Верховної Ради внесли вкрай неоднозначний законопроект про колабораціонізм. Давайте подивимося, про що там йдеться. Законопроектом передбачено покарання за будь-яку публічну підтримку дій Росії проти України і незаконних утворень на тимчасово окупованих територіях, інформаційну пропаганду, добровільне зайняття посад в органах влади так званих республік та окупованого Криму, надання матеріальної допомоги та фінансування воєнізованих формувань та інші дії, які загрожують національній безпеці держави. Кожен, хто стояв на передовій, зрозуміє важливість цього законопроекту. Ми дуже добре пам'ятаємо, як втрачали своїх побратимів через зрадників з українськими паспортами. За різні форми колабораціонізму передбачається покарання 10-15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення. Давайте подивимося, як українці коментують це у соціальних мережах. Позбавити громадянства України без права займати державні посади і займатися будь-якою підприємницькою діяльністю на території України. Тоді після звільнення територій всіх місцевих жителів треба судити. Вони ж сплачували податки, ходили до місцевих органів влади. Хтось в однокласниках картинки з 23 лютого постив. Як розрізнити заручника ситуації, який опинився на окупованій території, і зрадника? В общем, прилагайте всі усилия, чтобы так называемые ЛДНР никогда не вернулись в состав України. І також давайте послухаємо експертні коментарі «за» та «проти». Я не думаю, что законы о коллаборационизме и борьбе с пятой колонной – это вообще признаки современного мира. Скорее, отсылка к тоталитарному прошлому, где такие незрелые демократии, как наша, имеют большую склонность скатиться в банальную диктатуру. На сьогоднішній день трошки неправильна ситуація склалася, коли ми намагаємося оцінювати за законами мирного часу те, що відбувається насправді в воєнні часи, в часи збройної агресії Російської Федерації на Україну. Однак досі не зрозуміло, хто ж зможе підпасти під визначення колаборант. Публічна підтримка Росії? А що таке, власне, публічна підтримка? І окреме питання щодо жителів Криму і так званих ЛДНР. Якщо воював проти України і вбивав, ясна річ, ти злочинець-терорист і колаборант. Але якщо ти вчитель у школі в Донецьку чи працівник державної установи в Луганську, людина – колаборант або ні? Понимаете, в чому самая большая проблема? Понятійної бази. Коли понятійна база чітко не обозначена, то под хорошее отношение к России или плохое отношение к Украине можно приписывать вагонами там, тысячи людей. И так можно объявить врагом народа любого человека. В Криму, в Севастополі проживають багато людей, в тому числі є старенькі люди, які не можуть виїхати в Україну, які живуть в будинках, на яких є лозунги «Крим – це Російська Федерація», «Крим – наш» і «Крим буде наш», «Кримчани – це Росія». Вона підтримує публічно це? Підтримує. Вона не зняла цей лозунг з будинку. От вона вже потенційний злочинець. Ви розумієте, про що йде мова? Тут вибіркове законодавство буде. А на вашу думку, чи потрібно ухвалювати закон про колабораціонізм? Це справді необхідний крок для боротьби зі зрадниками України та п'ятою колоною? Або ж навпаки, це стане інструментом розправи з політичними опонентами, інакодумцями? І чи не злякають і не відштовхнуть такі ініціативи від України тих людей, які зараз живуть у Криму і так званих ДНР та ЛНР? Уже просто зараз заходьте на сайт Magnolia TV, коментуйте цю тему в моєму блозі і беріть участь у голосуванні.